давайте поговоримо, що ж у нас там на Київщині відбувається. На Київщині останні новини. Слухайте, хлопці. Електронна система Хелзі, можливо, з'явиться в лікарнях Василькова. Інновацію презентували на рівні районної адміністрації, і тепер влада протягом місяця вивчатиме питання доцільності запуску Хелзі на території району. Про це повідомляє офіційний сайт Васильківської районної ради. Система дозволяє налагодити роботу лікарів загальної практики сімейної медицини в амбулаторіях і ФАПах. Записатись на прийом лікаря, отримати результати аналізів та доступ до своєї медичної картки тепер пацієнт зможе в мережі інтернет. І це дуже круто. Нарешті можемо подивитися це все. Ой, слухайте, ну гарна новина, насправді гарна. Так, ну а в мене новина, що обережно оживить. Надін Хожай на сторінці групи «Громада Бучі» у Фейсбук розмістила фото, яким намагається повідомити всіх про те, що на вулиці Максима Ридзанича і взагалі у цьому районі дуже слизько. Зокрема, йдеться про перехід через залізницю. Пише, що сходи не чистять, а це травмонебезпечно. Фото було зроблено ввечері. Надін висловлює сподівання, що сходи таки почистять. Можливо, зараз там все добре. Якщо ж ні, читайте, шановні комунальники, що пишуть жителі міста Буча. А жителі нехай будуть обережними. До речі, від мешканців Білої церкви, коли відлига перехрестя вулиць Леваневського та Митрофанова має ось такий вигляд. Відео, будь ласка. Відео виклав у Фейсбук Михайло Головач. Він розповідає, жителі міста, студенти, люди похилого віку, матусі, дідусі, усі змушені переходити дорогу по калюжах. Водостоку в місцях переходу немає, обурюється автор. Класно. Ось так він обурюється. Класно. Таке класне обурення. Класне обурення ранком. Але що з цим зробити? Нічого ми з цим не можемо зробити. Юля, що? Друзі, а я пропоную подивитися, що ж підготувала наша служба новин. Чому? За київським часом? Які новини чекає? У нас ще тут багато новин. Давай тоді я розкажу. Юля відмовляється читати новини Київщини, бо їй, мабуть, щось. Я Київщини хочу дивитися сьогодні завжди на Яну Проценко. Вона така мила. Я на Проценко більш краще підготуюся до новин, так? Хвилиночку. Хвилиночку. Слава піс. Добре, давайте я розкажу вам все ж таки новини. Обухівських пенсіонерів навчатимуть йозі. Піс. Цього року міський соціальний проект Інститут третього віку відкрив нові факультети, серед яких виявилося найпопулярнішим став факультет йоги. Сьогодні він налічує 40 студентів. Йога для них – це поліпшення пам'яті, душевна гармонія, фізичне здоров'я і додаткове джерело енергії. До речі, дивно, що люди у цьому віці знають про енергію та вселенську йогу. Нічого дивного. Більше, ніж ми. Ну, тому що більшість людей не знає, але мені це дуже приємно, насправді. Що вони починають знати? Отже, джерело енергії розповідають автори проекту. Це повідомлення ми взяли зі сторінок інтернет-видання «Хроніки Обух». А на Київщині фінішували останні масштабні наукові перегони для обдарованої учнівської молоді. Конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт» було організовано Малою академією наук України. 9 учнів з міста Буча брали активну участь у цьому конкурсі. І всі 9 вибороли перемогу на 100% результативність. Про це повідомляє видання «Ірпінь онлайн». Ось.